Доброго дня, слава Україні! В Головному управлінні Національної поліції у Львівській області розглянуто ваше звернення щодо неналежного стану досудового розслідування, кримінального провадження та з інших питань. 14.03.2019 року начальником ГУНП у Львівській області на той період часу полковник поліції Віконський не перебував. До залізничного відділу поліції ГУНП у Львівській області з письмовою заявою звернувся мешканець Львівщини щодо його викрадення та незаконного утримання невідомими особами, що супроводжувалося заподіянням тілесних ушкоджень. 15.03.2019 року слідчим відділом залізничного відділу поліції ГУНП у Львівській області розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Незаконне позбавлення волі або викрадення людини. 18.03.2019 року вказаним відділом поліції внесено відомості до ЄРДР про вчинення кримінального правопорушення за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». За результатами проведених першочергових слідчих розшукових дій працівниками поліції залізничного відділу поліції ГУНП у Львівській області встановлено причетність групи осіб до вчинення вказаного кримінального правопорушення. Враховуючи, що в ході досудового розслідування здобуто докази, які дають достатні підстави вважати, що кримінальні правопорушення, щодо яких здійснюються ці розслідування, вчинені однією особою або особами 3.04.2019 року залізничним відділом Львівської місцевої прокуратури номер 2 винесено постанову про об'єднання матеріалів досудового розслідування у відповідності до вимог статті 217 Кримінального процесуального кодексу України. Що це означає? Це означає, що 186 і 146 об'єднана в одне кримінальне провадження. 13.02.2020 року у зв'язку з порушенням розумних строків проведення досудового розслідування та з метою забезпечення найбільш кваліфікованого розслідування вищевказаного кримінального провадження постановою прокуратури Львівської області проведення досудового розслідування доручено слідчому управлінню ГУНП у Львівській області. Слідчий 23.07.2020 року склав письмові повідомлення про підозру. Слідчим неодноразово скеровано повістки у відповідності до вимог статті 135 Кримінального процесуального кодексу України про виклик для проведення слідчих та процесуальних дій особам, причетним до скоєння кримінального правопорушення. У зв'язку із неприбуттям підозрюваних осіб на виклики слідчого та невідомого їх місця знаходження підозрюваних 24.07.2020 року оголошено в розшук. 5.08.2020 року працівниками поліції Житомирщини та 11.08.2020 року працівниками поліції Львівщини на підставі ухвали слідчого судді про дозвіл на затримання з метою приводу для обрання міри запобіжного заходу затримано 2 підозрюваних осіб. Окрім цього, 17.07.2020 року вами, пані Олена, надано ордер на надання правової допомоги учаснику провадження, інтереси якого ви представляєте,
та повідомлення про неможливість його прибуття для участі у слідчих діях у зв'язку з перебуванням останнього у відрядженні у місті Харкові. В період з 10.07.20 року до 31.07.20 року. Однак, станом на 12.08.20 року ні вами, ні особою, яку ви представляєте, не повідомлено про місце перебування останнього та причини неприбуття до слідчого. 12.08.20 року стан досудового розслідування кримінального провадження заслухано на оперативній нараді за моїм головуванням. За результатами наради слідчого, в провадженні котрого перебувають матеріали кримінального провадження, зобов'язано провести необхідні слідчі розшукові дії, спрямовані на забезпечення повноти та об'єктивності досудового розслідування відповідно до вимог чинного законодавства України. Доводи, наведені у вашому зверненні щодо неналежного стану досудового розслідування кримінального провадження, не знайшли свого підтвердження. На даний час досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.